Ввечері Ольга разом із батьком та собакою вийшли на щоденну прогулянку. Аж раптом їм назустріч вискочив оскаженілий бійцівський пес. Величезний став, був без намордника та повідця. Він накинувся на бульдога і почав роздирати його просто на очах у переляканих власників. 3 секунди діла, і її зуби на горлі нашої собаки. Все. Собака просто кидалась, кусала за лапи, за м'які міста, щоб обездвіжити. Ольга з батьком намагалася відтягнути пса від здобичі, але Стафа було не зупинити. Відчувши смак крові, він почав кидатися і на них. Ми почали відтягувати, розжимати зуби собаки, а собака все більше і більше зжимала. Я була в плотній одежді і пыталась всім тілом закрити собаку, поки в цей момент вона пыталась мене укусити за ноги, за обувь. У цей час, коли її пес нещадно шматував бульдога, власниця із подругою спокійно сиділи на лавочці за пляшкою. На відчайдушні крики про допомогу жінка навіть не відреагувала. Говорила, що ну таке буває, з кожним може случитися, це всього лиш собака. Хоча в цей момент собака пережимала горло моєї собаки. Їй вже просто кришу снесло. Зрозумівши, що нетвереза жінка просто не в змозі впоратись з собакою, Ольга викликала поліцію. Патрульні приїхали лише через 40 хвилин. Пощастило, що агресивний пес не знайшов собі нову жертву. Бульдога, якому він чіпився в горлянку, врятувати не вдалося. На місці, де сталася запекла гризня, і досі видно плями крові. Мешканці навколишніх будинків дуже налякані. Собака напала на собаку, а він могла напасти на дитину, на людей. Дуже страшно. Правоохоронці обмежили складання протоколу, оскільки за вказаною адресою власниця Стафа не живе. Сусіди взагалі не знають, щоб у когось у будинку був бійцівський пес. Я спілкуюсь періодично з сусідами, які живуть в цій квартирі 58-й і в цій квартирі. Вони собак не вигулюють, нет у них собак. 100%, я даю повну гарантію. Як тепер знайти власницю агресивного пса, Ольга не знає. Найбільше жінка боїться, що її бульдог не остання жертва. І наступного разу оскаженілий став чепиться у горлянку комусь із людей.